Тамара Карташова – нотаріус зі стажем, але у вільний час вона малює. На картинах зображує море, хвилі та парус на заході сонця. На виставці художниця представила 9 картин. Серед них навіть репродукція Айвазовського. Найбільш за все художниця любить малювати море, а найважчим вважає пленер – малювання на відкритій місцевості. Це дуже вовлекательно, дуже цікаво. Бо там дуже складно. Я розумію, що там тільки мастеру потрібно. Там потрібно сочетати. Даль, близко. Ты понимаешь, что вот это тебе нужно сопоставить ближайшие предметы относительно дальних, как они будут смотреться. 6 картин представила на выставке Людмила Масловець. Це пейзажі. Останні 40 років жінка допомагає людям в юридичних питаннях. Але півтора роки тому спробувала взяти в руки пензель. З того часу написала 30 картин. У творчості жінка відпочиває від своєї роботи. 40 років посвящені роботі, любимій. І, в общем-то, говорять, однообразній, хоча вона у нас дуже різнообразна, тому що кожен клієнт – це особа історія. Вот. Это где-то, ну, меняется обстановка, меняется круг людей, с которыми общаешься. А ось Ольгу Грибанову надихають на творчість роботи Сальвадора Далі. Цю картину з дівчиною писала майже рік. На ній справжні ноти до пісні «Беса Мемучо». Крім цієї картини, жінка має ще 2. Ділиться, обожнює малювати силуети в танці. Що таке живопись? Дай, треба задумуватися. Це мовчалива поезія. А поэзия – это звучащая живопись, а картина – это стих, это музыка. Поэтому я думаю, что все, кто сюда придет, получит что-то свое, смоет пыль со своей души. Нотаріуси кажуть, не дивлячись на складний фах, завжди знайдуть вільний час, аби втілити у життя свої творчі ідеї і ще більше здивувати запоріжців і гостей міста.